Новоріччя за часів пізнього СРСР було одним з найбільш очікуваних і найменш ідеологізованих свят. Для радянських громадян це була можливість на кілька днів забути про рутину, відірватися, відпочити, не будучи зобов'язаним йти на якусь там демонстрацію. Це дійсно було визнане всіма народне свято. Хоча протягом багатьох століть традиції його постійно змінювалися. І не завжди це відбувалося безболісно і безконфліктно. Дивіться сьогодні в програмі «Київські історії». Християнсько-язичницький мікс. Його спеціально так обгорожували, клали під нього хліб. Європейські мотиви київського Різдва. Поначалу йолка ставилась в домах не київлян, а німців. Різдво по-радянськи. Був робочий день, ще й робили подовжені якісь там суботники і так далі могли зробити. Посилені були наряди міліції. Перша кремлівська ялинка була встановлена в 1937 році. Співають про зірку, але яка засвітила на Кремлі. Різдвяні канікули. Дивіться далі. Циклічність, з якою змінювалися пори року, почала фіксуватися, очевидно, з появою людської свідомості, якщо не раніше. Окремим допитливим особистостям ранньої людської цивілізації знадобилося кілька циклів, щоб визначити тривалість року. А от вибір початку нового циклу був справою довільною. Тож не дивно, що наші далекі предки відзначали Новий рік не тоді, коли святкуємо його ми. Їх Новий рік пов'язувався з настанням весни, коли оживала природа і починалися сільськогосподарські роботи. Відбулися польові роботи, там весняні, осінні, весняні, літні, осінні, урожай прибрали з полів, засипали в засіки, худоба вже в стайнях, все, природа спить, і відбувається, відгуляли весілля, пройшла покрова, заревла дівка як корова, до Дмитра дівка хитра, після Дмитра ще хитріша, і ніби така пауза, затища от в цьому буянні життя. І от протягом оцієї паузи, оцієї зими, починаються різні такі магічно-обрядові дії. Оце ще з дохристиянських часів, звісно, він тягнеться. І, власне, він простежується не лише в українців, а в будь-якого землеробського, в будь-якій землеробській культурі, в будь-якій землеробській цивілізації. Селянин залежав від стихії, і потрібно було ті стихії яким чином задобрити, яким чином вплинути на врожай, на добробут і так далі. От. І отже, разом з тим виникла величезна кількість таких обрядових дійств, яка бере початок в давні-давні часи, як сільськогосподарська обрядова магія. Це все супроводжується піснями, певними там колядками, це якісь такі магічні промовляння. Але всі вони спрямовані на те, щоб повернути до родини добробут, щастя, здоров'я, врожай. Прихід на Русь християнства приніс і нові традиції, однією з яких було відзначення Різдва, дня народження Ісуса Христа. 988 рік прийнято вважати роком хрещення Русі. Проте насправді розповсюдження християнства розтягнулося на кілька століть. Населення не поспішало відмовлятися від дідівських обрядів. Християнські традиції поширювалися за межі Києва, вбираючи в себе елементи народних звичаїв. Закінчення одного циклу і народження іншого. Народження Ісуса Христа, народження Божого дитяти, яке принесе в світ спасіння. І настане нова ера, настане більш справедливе життя, світ любові. Він принесе це дитя новонароджене, принесла цю любов в оцей світ, такий недосконалий, і робить його більш досконалим. Теж певною мірою народження нового світу, нової реальності. Одним з таких християно-язичницьких сплетінь стало добре всім відоме колядування, славлення різдвяних свят піснями та імпровізованими міні-спектаклями. Юрба колядників ходила по хатам, співала і за це отримувала подарунок винагороду від господаря. Приміщення на християнське Різдво прикрашали також у відповідності з дохристиянськими звичаями. Різдвяна зірка, з якою завжди на Різдво ходили колядники. Вона так само, це вже в нас християнська символіка, та перша зірка, яка засвітила, коли народився Ісус. От, на ній завжди зображувалась якась ікона. Ну, в більшості це Божа Матір з Ісусом. Ну, в нас вона така от традиційна, в українській традиції. І ще вона могла крутитись, тобто вона могла бути на гістку, і її так... Ну, так як брали за один із ріжків,
крутили, і вона могла крутитися. Це дідух, який завжди робили з останніх колосків жита чи пшениці на полі. Жінки його спеціально так обгорожували, клали під нього хліб, клали під нього сіль, щоб так як задобрити саму поле, і от збирали з того дідух. Різдво всі часи відзначалося 25 грудня, а от відзначення Нового року не завжди припадало на 1 січня і не завжди зі згаданим Різдвом було пов'язане. Ми вже згадували про весняний Новий рік до християнського часу, а в Московському царстві, сателітом якого після Переяславської ради стала Гетьманщина, Новий рік починався 1 вересня. І лише з 1700 року, згідно з указом Петра І, початок нового циклу змістився на 1 січня, а тиждень, що відділяв його від Різдва, було названо Святим тижнем. Він переймав досвід європейських держав. Власне кажучи, в Російській імперії, ну це зовсім інша історія. Було кілька таких намагань наблизити, адаптувати Росію, Московію перед тим до європейського контексту. У Петра І він був дядька жорсткий, і тому у нього краще це вийшло. Саме за часів Петра І було офіційно затверджено традицію використання ялинкових гілок під час новорічних свят. Саме затверджено, оскільки в народі хвойні елементи використовувалися і раніше. У досить своєрідний спосіб, адже у давніх слов'ян ялинка вважалася деревом смерті. Ялинкові віночки або гілки ялини хвойних дерев – це було також символом поминання душ предків. Тобто цей культ предків, він присутній в принципі у всіх, у всьому річному циклі основний, але найбільше він виражений був саме в зимовий час, оце період різдвяних свят, так званих святок. І оце символізувало хвоя, це саме душі цих предків. Проте енергійного монарха це не знітило. Він відчайдушно рубав вікно у Європу поряд з відчиненими дверима, тож переймав усі європейські традиції. Століття потому на зміну ялинковим гілкам прийшли цілі дерева. Але в тому указі було прописано, що всі граждані мають прикрашати свої будинки на знак святкування Нового року ялинковими гілками або хвойних дерев будь-яких гілками. А от встановлювати ялинку так, як ми собі це зараз уявляємо і бачимо вже наші ялинки встановлені, почали в Російській імперії з 1816 року. Коли майбутній цар Микола І, тоді великий князь, одружився з німецькою принцесою Шарлотою, дівушка сумувала за Фатерляндом, і їй для втіхи такий був сентиментальний Ніколай Палкін, якого потім назвали Ніколай Павлович, він звелів встановлювати ялинку, і поступово ця традиція прижилася. У Європі, зокрема на землях сучасної Німеччини, використання ялинки у якості різдвяного атрибуту було запроваджено Мартіном Лютером. За легендою, Лютер під час прогулянки лісом звернув увагу на красуню ялинку. Щоб порадувати свою сім'ю, він переніс дерево до свого помешкання і прикрасив його іграшками. Поскольку Лютер был основателем протестанства, течение, которое порвало и с католицизмом, и с православием, то долгое время елка оставалась именно протестантской традицией. В православные страны она, насколько нам известно, пришла на рубеже 18 и 19 веков, а в католические страны, во всяком случае официально на уровне церкви, страшно сказать, в конце прошлого века, при папе Иоанне Павле II, который правил с 1978 года. В першій половині 19 століття у Києві з'являється досить потужна німецька діаспора. Її представники відвідують лютеранську кірху та святкують Різдво згідно зі своїми протестантськими традиціями. В Києві задокументировано більше чи менш достовірно появлення рождественської ёлки з 17 века, 1600-х років. Но поначалу ёлка ставилась в домах не київлян, а немцев. Офицеров, которые по найму служили в киевском гарнизоне. Поскольку елка пришла из Германии, от Лютера, то, соответственно, ее и привнесли сюда немцы. Киевлянам верования тогда не разрешали ставить елку, но потихоньку, постепенно эта традиция проникла и в дома киевлян, и теперь, естественно, Рождество и Новый год без елки мы себе не представляем. У 19 столітті Різдво, з якого починався святий тиждень, було святом, яке відзначали вдома, тоді, як перший день Нового року прийнято було зустрічати в клубах та ресторанах. Тим не менше, і на Рождество, і
во всяком случае, если не в сам его день, то после него были традиционные народные гуляния. Играла музыка, оркестры, были так называемые рождественские балаганы, где продавали всякие сладости, выпивку, закуску и так далее. Різдвяні свята в Києві були золотою жилою для візників, адже у святкові дні такса на послуги візників відмінялася взагалі, тож кучери мали можливість заробити. В рождественські дні з 24 по 26 декабря несколько змінявся режим роботи транспорту, в то время трамваїв. Трамваї закінчували движение на час раніше, а ночное движение так называемых дежурных трамваев отменялось. Вообще это немножко странно, потому что, казалось бы, после народных гуляний наоборот, народу ночью нужен был транспорт. Но, возможно, заботились о транспортных работниках, дабы им не приходилось в праздничные дни перерабатывать. Так что, если кому нужно было уехать, то уезжали на извозчиках. Газети, як водиться, друкували в переддень свята якісь офіційні матеріали. Найвідоміша – міська газета «Київлянин» на Різдво не виходила взагалі, що вказувало на його пріоритет перед Новим роком. Но після Рождества, якраз між Рождеством і Новим годом, номер «Київлянина», як правило, бував толще, ніж в обичні дні. Якщо в обичні дні в газеті було 4-6 страниць, то в ці дні вполне могло бути 10. І от із цих 10 страниць 6 или все 8 были заняты рождественскими материалами, в основном всякими библейскими историями поучительного характера, рассказами из жизни Христа, чей, собственно, день рождения мы и отмечаем, и всякое такое прочее. То есть и в этом плане народ настраивался на празднование Рождества в религиозном смысле. Новорічним святам в Києві завжди присвячувалось урочисте зібрання гласних міської думи. Воно мало святковий характер. Питання життєдіяльності міста на ньому не вирішувалось. Так, скажем, в засіданні, посвященном новому 1917 году, многие речі були тим или іншим образом зав'язані на політичну обстановку. Поскольку шла мировая война, в которой Российская империя принимала тогда еще активное участие, то разговоры были о войне, о победе. Тосты, которые предлагались во время этого заседания под шампанское, были, разумеется, за здравие государя-императора, но следующий же тост был во славу русской армии. Как известно, государю-императору этот тост не очень помог, потому что уже через 2,5 месяца после заседания императором он быть перестал, да и русская армия в 1917 году особыми успехами не отличилась. В грудні того ж року, в переддень наступного Різдва, обстановка змінилася. В Петербурзі вже відбулися дві революції. Настрої населення були тривожні. Київська преса публікує матеріали не зовсім релігійного змісту. Звучить це приблизно так. Опять знакомая картина, кругом рождественский комфорт. Сижу у старого камина, а из камина лезет черт. Я говорю, будь откровенен, скажи мне искренно, моншер, ну кто ж ты, Троцкий или Ленин? Или, может быть, ты, например, германский коммивояжер? А дальше еще серьезнее. Пора оставить ряд наветов. Имейте, граждане, в виду, от троцко-ленинских декретов самих чертей тошнит в аду. Вот такое рождественское, но, пожалуй, не совсем и рождественское послание. Больше на злобу дня уже и, пожалуй, не придумаешь. Рождество – религиозный праздник, а вокруг троцко-ленинские декреты. Різдво 1918 року видалося особливим в календарному сенсі. Пізно взимку державні утворення на уламках колишньої Російської імперії перейшли на новий стиль. Різдво таким чином припадало на 7 січня і мало відзначатися після Нового року, що було абсолютно незвичним. Пропонувалося перенести і Різдво на 25 грудня за новим стилем, щоб зберегти порядок свят. Проте церква принципово відмовилася це робити. В подальшому більшовики використали цей факт для поглиблення розколу всередині церкви. В результате перехода на новый стиль, что называется, мнения разделились. Те, кто были
привязаны к церкви, а таких на тогдашних осколках Российской империи было большинство, пошли за церковью и продолжали праздновать Рождество 25 декабря по-старому, то есть 7 ноября по-новому, то есть после Нового года. В качестве некой, что ли, компенсации, такого себе эха, тогда же возник тот праздник, который мы немножко празднуем и сейчас, и который называется Старый Новый год. Сейчас он приходится в ночь с 13 на 14 января по новому стилю, что означает с 31 на 1 декабря по старому стилю. В 22 веке Старый Новый год будет ночью с 14 на 15 января. Заживем, увидим. Попри релігійне підґрунтя Різдва, за радянської влади воно ще з десяток років після революції залишалося офіційним святом. Правда, та ж таки радянська влада вживала заходів для його депопуляризації. 7 января 1923 года, то есть в день православного Рождества, в Киеве устроили так называемое комсомольское Рождество. Это был по своей сути антирелигиозный праздник. По городу ездил грузовик, на борту которого было написано «Боготрест». В этом грузовике были свалены всякие предметы культа, а также сидели персонажи, которые карикатурно изображали попов, и над которыми, соответственно, следовало насмехаться. По ходу этого праздника на Софийской площади сожгли предметы религиозного культа, устроили такое себе аутодафе, а когда эти предметы догорели, запели «Интернационал». Так что Рождество Рождеством, а советская власть, конечно, утверждалась. Зрештою, Різдво стало не просто звичайним робочим днем. Цей день прийнято було спочатку вдаватися до різноманітних сатиричних антирелігійних заходів. Пізніше – до забуття різдвяних традицій та заміщення їх новими, радянськими. Новий рік – це взагалі, можна сказати, таке нововведення, яке з радянською владою з'явилося в календарі нашого українця. Бо раніше Новий рік – це було більш таке, я би сказала, пов'язане навіть з релігіозними святами. Ми знаємо, що з 13 на 14 січня, власне, і починався Новий рік. Вирішено було це свято просто інкорпорувати, так би мовити, в радянську дійсність. Хоча це відбулося, звісно, не зразу, тому що, скажімо, першу ялинку в Кремлі було встановлено, вірніше, рішення про святкування Нового року було прийнято як загального державного свята, було прийнято за 4 дні до 1936 року. І перша кремлівська ялинка, отакий теж цікавий історичний збіг, перша кремлівська ялинка була встановлена в 1937 році в Великому Кремлівському палаці. В принципі, от ні в житті, ні в історичному житті випадковості, очевидно, не трапляється, тому що 36-й рік – це прийняття Сталінської конституції, і 37-й рік – рік Великого терору, ми знаємо. В принципі, це початок повороту в історичній дійсності Радянського Союзу до імперських якихось ідеалів. Деякі з радянських ноу-хау 30-х років прижилися і існують по сьогодні. Новий рік 1 січня, який не був абсолютно в традиціях святкування так званого цього Діда Мороза, який в українській міфології був якби в парі зі смертю. Він ходив завжди і взагалі Мороза відлякували, Мороза боялися. Йому були такі обряди відлякування Мороза, коли господар виходив з хати, це на святвечір відбувалося, і відлякував Мороз. Тобто це був і небезпечний, бо це господар мав справу з такими стихіями. Але Мороз відлякував, щоб він не приходив. Проте люди продовжували святкувати Різдво. Звичайно, робити це доводилося лише у вузькому сімейному колі серед відданих людей. Колядувати теж стало небезпечно. На колядників чинився психологічний тиск. Їх висміювали на роботі, критикували на зборах трудових колективів. Іноді цими людьми могло зацікавитись ОГПУ, як класово чужими елементами. Колядували завжди, навіть в жахливі роки репресій 30-х років теж колядували, і колядували в 50-ті роки, коли було масове переселення українців до Сибіру, до Росії.
там теж колядували, і на то складена відома колядка «Сумний святий вечір» є така. Ну, як старі люди кажуть, що в той 7 січня, оце час різдвяних таких святкувань, був робочий день, ще й робили подовжені якісь там суботники і так далі могли зробити, посилені були наряди міліції. От, із зірками ніхто не ходив, ходили тихенько, носили в собою десь у сумці там ту зірочку, вже приходили коли до когось на гостину, то вже її виймали, там вже тихенько колядували, щоб сусіди не чули. Ну, тобто ватаги колядників, це, в принципі, за совєтські часи вони зникли. З'являються нові коляди, ми їх читаємо, що співають про зірку, але яка засвітила на Кремлі там, да? Тобто вже ввели слова, пов'язані з радянською владою. Ці колядки співалися в будинках культури, їх пропагували серед населення місцевого. Якщо населення не хотіло їх відтворювати, то були якісь певні методи, коли цим людям могли погрожувати, да? І там якісь були впливи. Тому що молодь, дуже зацікавлювали, знаєте, якщо старе населення все-таки, воно йшло до церкви, воно було релігіозне, тоді почали боротися з церквою. Це теж був такий метод. Після Другої світової війни стосунки радянської влади і церкви дещо потеплішали. Було відновлено патріаршество, проте Різдво у якості офіційного свята так і не повернулося. Боротьба з релігією, або, як тоді говорили, з забобонами, продовжувалась. Я пам'ятаю, в 70-х роках я ще була дитиною, і моя бабуся, я приходила після школи, вона мене вчила колядки. От «Нова радість стала», тільки трішечки інтерпретація, вона співала, бабуся моя, «Нова рада стала, яка не бувала». Ну, трішечки інакше тут на Київщині, от Києво-Святошинський район. І вона мене вчила цих колядок, але так тихонько, щоб не дай Боже. І вона мені казала, ти піди, поколядуй по сусідах, по родичах, але не дай Боже в школі заспівати. Бо це вже говорили 70-ті роки, да? 1975-76 роки. Бо це вже могло бути, от у нас був випадок, коли у нас хлопчика вигнали з піонерів. Бо він пішов під час святкування Різдва до церкви, і в церкві священник там щось йому там давав, якийсь подарок на Різдво теж. В радянський час, звичайно, всі діти були охоплені системою дошкільного виховання, централізовано організованою. І коло великого портрета дідуся Леніна від підлоги до стелі ми, мабуть, танцювали сніжинками. Моя мама була швачка, і костюми виготовлювались власноруч. Шилися, і було велике свято раз на рік одягнути цю красиву сукню. Вона вважалася просто королівською. Це був звичайний там, як не знаю, шматок гіпюра. Спогади, що на це свято ти одягаєш щось особливе. Різдва взагалі такого свята ми не знали. Але що характерно, люди, діти засівати ходили. Казали, що сію-сію посіваю, з Новим роком вас вітаю. І це був атрибут Нового року. Про Різдво не було жодної згадки. Про існує Радянський Союз довше, і, можливо, Різдво дійсно вдалося б вихолостити з пам'яті нових поколінь. Несмотря на то, что учебники были советского издания, ну как-то слово «Christmas» из них не вымороли. «Christmas» в переводе с английского означает «Рождество». Я тогда вообще не знал, что такое Рождество и что такое по-английски «Christmas». Будучи воспитан в атеистической семье и в атеистическом духе, я не имел никакого представления о Рождестве, и я, ничтоже сумняшися, спросил учительницу, что же это за такой «Christmas». Она столь же ничтоже сумняшся ответила мне, а это так называется Новый год. Я не знаю, знала ли она на самом деле, что это такое, или она тоже была воспитана в таком же духе, но так на, по крайней мере, десяток лет, если не больше, у меня и осталось в голове, что Christmas – это так на Западе называется Новый год. Втім, радянський Новий рік, навіть позбавлений різдвяного колориту, залишався для громадян СРСР чи не найулюбленішим святом. Адже серед усіх радянських визначних дат ця була єдиною незідеологізованою. До свята готувалися як хто міг. В процес підготовки держава втручалася хіба що опосередковано. Іграшки, навіть новорічні іграшки були дефіцитом. В них стояли в багатогодинних чергах за цими кульками. Самі дорогі кульки були ГДРівські, німецькі.
соціалістичної Німеччини. Але на них могли тільки дивитися. Вони були дорогі настільки, якби на побут середньої людини. Ще я пам'ятаю, вони були в магазинах, але їх ніхто не купляв. Ну, або просто вартість така, що людина середня вважала, що можна на цьому зекономити. І коли вже в якийсь момент якусь доступну зв'язку кульок німецьких купили, то вона дійсно вважалася, якби, ну, цінністю, мабуть, цінніша для нас дітей, ніж кришталева ваза. Ця зв'язка із 5 кульок, її підвішували під люстру, і ну, от, атрибути свята от, були такими. Ну, взагалі, пам'ятаються черги. За мандаринами, коли тобі буквально вперед останньою не вистачає ні жодної, коли ти стояв там кілька годин на морозі, як ви розумієте. Стояли за пачками з бенгальськими вогнями, наскільки їх берегли, що пачку намагались розтягнути на 2 сезони, бо просто 2 в руки. Пам'ятаю, що сушили їх вперед день на батареї. Розвал Радянського Союзу, як наслідок відхід від комуністичної ідеології, призвів до відродження різдвяних традицій, які, виявляється, ніколи не помирали. Нині це одне з найбільш шанованих новорічних свят. І сподіватимемось, що вже ніхто ніколи не сплутає його з Новим роком. Коли ми зайшли в хату, нас роздягнули, ми стали почали співати колядки, ми звернули увагу, що стає така ну, дуже літня жінка, стоїть з нами, співає і плаче, от співає і котяться сльозами. Потім підійшли до неї, спитали, в чому річ. Вона каже, слава Богу, дождалася, це вперше, каже, Коляда прийшла до мене з радянських часів.